однокласники дуже рекомендували, казали, що дуже класно. Ну і в принципі вони не збрехали. В загальному позитивні, ми дістали багато корисних знань, і форма навчання мені тут дуже сподобалася. Мало теорії, але багато практики, ну і в такому плані ми краще навчаємося. Найбільше, напевно, мінімальні знання фотошопу можуть пригодитися. То якщо вони цікавляться цією сферою, то вони можуть, в принципі, спокійно приходити. Тому що тут класна форма навчання.